Був на конференції Міжнародної федерації журналістів Москви, Міжнародної Європейської федерації в Москві. Власне, Ігор там презентував свій проєкт, також, який він сьогодні тут вам буде презентувати. І Європейська федерація журналістів іде на схід, значить, на постсовєтський простір. І я виявив одну штуку, що в принципі українські журналісти є лідерами на постсовєтському просторі, бо ми єдині здатні організувати масові акції протесту і не допустити, наприклад, прийняття згаданого закону про наклад. Це була реальна, коли по конференції йшла якраз 1 жовтня почалася, коли були масові акції протесту. Коли я пресоповідував, зустріли оплесками і потім на мене дивилися як на гуру. Не тому, що я особисто, а тому, що я представляю українських журналістів. Я думаю, що це треба було якось формалізувати. Ми вже робили певні, щоб стати лідером, можливо, на постсовєтському просторі, ми вже робили певні захисти, консолідували там на закриття, виступали проти закриття грузинського каналу ПІК, збирали там заяви від сербів, від хорватів, значить, від росіян чомусь не відгукнулися, від білорусів, значить, таке інше. Я думаю, що будемо продовжувати розвивати якось цю діяльність. Постараємося, тому що де-факто реально у нас досвід найбільший. Жодна із постсовєтських країн не здатна організувати ця для того, щоб захистити свої права. Ми це робимо. Нагадаю, до речі, що помаранчевої революції передувала журналістська революція.